З нами на зв'язку Юрій Костенко, голова Української народної партії. Вітаємо вас, пане Юрію. Доброго здоров'я. Хочемо обговорити те, про що зараз багато хто говорить, дійсно, що світу потрібен новий Черчилль. Адже потрібен світовий лідер, який нарешті каже цивілізованому світу, що від Росії йде тотальне зло, яке загрожує не тільки Україні. Поки що воно тільки на Україні себе проявило настільки жахливо і трагічно, але під загрозою увесь демократичний світ. Давайте з вами про це поговоримо. Цікаво почути думки ваші з цього приводу. Хто може стати цим Черчиллем? І чи могла Україна взагалі не віддавати ядерної зброї, адже ви були учасником тих подій? Я думаю, почнемо із головного питання. Бо якби Україна роззброювалася за тими рішеннями, які ухвалював український парламент, то можна впевнено було б сказати, що сьогодні ніякої війни в Україні не було б, а Україна вже давним-давно була б і в Європейському Союзі, і в НАТО, тобто була б членом колективної європейської безпеки. Отже, стратегія ядерного роззброєння України була ухвалена декількома рішеннями українського парламенту. І остаточно вона була сформована у постанові Верховної Ради, коли відбувалася ратифікація договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Саме своїми застереженнями Верховна Рада і чітко вказувала, якої стратегії необхідно дотримуватися, аби внаслідок ядерного роззброєння Україна максимально отримала політичні, економічні дивіденди, велику міжнародну фінансову підтримку, а не здійснювала роззброєння власним коштом. І саме головне – безпекові гарантії. Безпековими гарантіями для України, як визначив парламент, мали стати юридично зобов'язуючі гарантії безпеки або ж входження у загальноєвропейську систему безпеки. Отже, саме такий сценарій ядерного роззброєння України і убезпечував нашу державу від усіх зазіхань нашого вічного сусіда. Та ще і з такою жахливою історією російської політичної поведінки. Отже, завершуючи короткий цей огляд, можна однозначно стверджувати, що тодішнє керівництво, в першу чергу президент Кравчук, Міністерство закордонних справ, на превеликий жаль, не виконували рішень українського парламенту, а це були рішення, які мали силу закону, а вся виконавча влада рухалася за сценарієм ядерного роззброєння, який розроблено було Кремлем, і суть якого полягала в тому, аби забрати від України усю без винятку ядерну зброю і тактичну, і стратегічну, а все, що стосувалося знищення ядерного комплексу стратегічних озброєнь, залишити на плечах української економіки, українського бюджету і на плечах українських громадян. Саме це і спричинило величезні проблеми для України на початках незалежності і економічні, і фінансові, і саме головне – військово-політичні. Але найстрашнішою тодішньою політичною, це я б навіть не називав помилкою, а політичним злочином тодішньої виконавчої влади було те, що Україна залишилася лише з так званими паперовими гарантіями безпеки, я маю на увазі Будапештський меморандум. І саме ці дії українського керівництва, та ще й з допомогою Сполучених Штатів Америки, і призвели до сьогоднішніх трагічних подій в Україні. Тобто саме ними турувався шлях до сьогоднішньої російської агресії і не лише в Україні, а фактично проти усього демократичного світу.
Це перше. Друге, щодо Черчилля, як ви говорите. Черчилль тут, я маю на увазі згадка про Черчилля у цій війні, доречна саме з точки зору тієї феноменальної політичної дальнозоркості, якою володів Черчилль, яка конче потрібна сьогодні українській владі. Її не було на початках незалежності. Це можна було пояснювати тим, що Кравчук, вчорашній функціонер комуністичної партії, раптом став президентом незалежної держави, не усвідомлюючи, що таке національний інтерес, що таке національна безпека і загалом, що таке сучасна політика. Доля просто викинула його на найвищу державну посаду. Але хочу, на превеликий жаль, зазначити і про помилки не тільки Кравчука, які стосувалися української національної безпеки, але й інших президентів та керівників уряду. Бо саме в цей час відбувалася не лише передача ядерної зброї замість її знищення та ще під міжнародним контролем, як вирішив український парламент, а передача саме в руки російського агресору. Відбувалося це в терміни, які не передбачалися рішенням парламенту, тобто дуже швидко. Відбувалося це з порушенням навіть мінімальних правил безпеки ядерної і таке інше. Але разом із стратегічною зброєю Україна втрачала і колосальний масив сучасних озброєнь. Відомо, що Україна, яка була на вістрі західного стратегічного удару, який планував СРСР по Заходу в разі виникнення війни, була переповнена не тільки ядерними озброєннями, бо це третій потенціал світу, але й звичайними озброєннями. Тому, на превеликий жаль, разом із стратегічними носіями, стратегічними боєголовками, з української території зникала і звичайна зброя. А це були тоді найсучасніші системи, яких так конче сьогодні потребує український фронт. І не тільки протиповітряна оборона, системи С-300 і багато інших зенітних комплексів. Це були і найсучасніші на той час гелікоптери, військова авіація, система ППО, величезна кількість бойових снарядів і всього того, що потребує найбільше нинішня війна. Отже, пане Юрію, а куди воно зникало все? Його розпродували, його роздавали, його роздерибанювали, як кажуть. З цього приводу жодного разу, на превеликий жаль, парламентські спеціальні комісії, які і покликані згідно чинного законодавства здійснювати дослідження того, яким чином зникала з України зброя. Ну, до речі, слава Богу, мені вдалося видати історію ядерного роззброєння України. Це документальна оповідь того, якими рішеннями, в тому числі, ще раз повторюю, злочинними, знищувався український ядерний щит. А от щодо звичайних озброєнь, то на превеликий жаль, ніхто із депутатів, чи міністрів, чи міністрів оборони так і не взявся досліджувати цю тему. З цього приводу не працювала тимчасова спеціальна парламентська комісія, яка здійснила всебічне розслідування того, як, коли і в яких обсягах зникала звичайна зброя. І це пояснюється тим, що український парламент, як ви знаєте, поступово ставав лише знаряддям в руках так званої олігократії, і він все менше опікувався проблемами національної безпеки, державними проблемами, а все більше був зайнятий перетворенням України. До речі, до цього Росія дуже докладала багато зусиль. Україну фейк, Україну без майбутнього, Україну, в якій би розчарувався Захід внаслідок колосальної корупції. Тобто все робилося, в тому числі і щодо того, куди зникала звичайна зброя, більше не робилося для
того, щоб Україну перетворити у країну невдаху. Але в пресі час від часу виникали скандали, особливо при зміні чи урядів, чи міністрів оборони. І ці скандали підтверджували лише одне, що зброю, як мінімум, продавали, але за заниженими там в десятки разів цінами. Натомість за це отримували чиновники відповідні, які їх продавали цю зброю, відповідні хабарі там. Мене ця тема мало цікавила, я займався, окрім ядерного роззброєння, ще й питаннями зупинки Чорнобильської атомної станції, що загрожувало новими вибухами і втратою України всього того, що ще збереглося після Чорнобильського вибуху. Тому питання це треба ставити до влади з вимогою нарешті провести детальне дослідження, куди зникла звичайна зброя. Повертаючись до Черчилля, що хотів би, які паралелі історичні провести? Черчилль, єдиний з європейських політиків, категорично протестував проти підписання так званої Мюнхенської угоди або Мюнхенського зговору із країнами тодішніми європейськими, на основі чого фактично і була передана Гітлеру без жодного пострілу частина території, спочатку це була Чехія, Сілезія, а потім і інші країни. Тобто цим злочином того часу і було прокладено шлях Гітлеру до Другої світової війни. Черчилль, ще раз повторюю, єдиний, який звинуватив тодішнього прем'єр-міністра у підписанні цієї угоди у державному злочині і сказав, що він не мир привіз в Британію підписанням цієї угоди, навпаки, привіз війну. Друге, що Черчилль був автором антигітлерівської коаліції, яка розгромила фашизм. Третє, саме Черчилль в 46-му році промовив те, що тодішній політикум не хотів ні розуміти, ні тим більше сприймати. Що замість Гітлера на політичній арені постав Сталін, а це ще більш жахливий політичний режим, ніж нацизм. І для його подолання необхідно створити трансатлантичний союз, який займеться нівелюванням тих небезпек, який буде генерувати комуністична диктатура по всьому світу. І саме завдячуючи Черчиллю в 49-му році і постав так званий Північно-Атлантичний Союз, а потім це було трансформовано в НАТО. Отже, сьогодні якоюсь мірою повторюється історія. Сьогодні комунізм, який постав у всі свої могутні збройні величі після Другої світової війни, вже начебто не існує. Але помилки, в тому числі і США, щодо ядерного роззброєння України, призвели до того, що на місці тоталітаризму радянського постав неоімперіалізм Путіна. І ще страшніший для світової демократії. Тому що цей тоталітаризм Путіна об'єднується із іншими тоталітарними державами, свого роду така коаліція диктатур політичних. І це вже становить загрозу не лише для України в сьогоднішній війні, але й для всього демократичного світу. Саме тому сьогодні конче потрібно, щоб в іпостасі України президент Зеленський заявив на увесь світ, що Україна боронить не лише себе від оскаженілого Путіна, але і увесь демократичний світ. І у випадку теоретичного навіть програшу України у цій борні, далі буде наступним демократичні країни, які входять до Європейського Союзу, тобто це вже країни-члени НАТО, а відтак і увесь світ втягнеться у страшну борню. Більше того, можу сказати однозначно, якщо Китай із його економічною потугою, із його фінансовими можливостями
та військовими технологіями, забезпечить Путіна всім тим, що потрібно для перемоги України, то принаймні при такій кількості зброї, яку сьогодні нам Захід передає, ми не зможемо витримати цю лавину натиску. Тим більше, що Путін налаштований на довготривалу війну. Тому мій висновок такий. Сьогодні український Черчилль повинен задекларувати вимогу до Заходу абсолютно чітку. У нас є 2023 рік, рік, у який Україна повинна нанести путінському режиму і його планам тотальну поразку. І це ми можемо зробити лише у випадку, коли Україні буде надана терміново допомога військова, фінансова, технологічна, у вигляді військова допомога має бути це зброя перемоги, а не зброя підтримки війни, бо поки що, на превеликий жаль, мушу зазначити, що всі і експерти, в тому числі і західні, стверджують, що цієї зброї, яка зараз постачається в Україну, недостатньо ні для того, щоб закрити надійно наше небо від нищення енергетичної інфраструктури, а відтак і всього цивільного населення, ні тим більше для перемоги на фронтах. Те ж саме стосується і наступальної зброї в великій кількості, без якої ми не зможемо нанести поразку путінському режиму в Україні. І тому саме цей рік є роком визначальним для досягнення не лише перемоги в Україні, але й для знищення путінських неоімперіалістичних божевільних бажань воювати з усім демократичним світом. Можу однозначно стверджувати на основі того, про що говорять деякі західні експерти, які стверджують, що масштабна поразка Путіна може призвести до непередбачуваних геополітичних наслідків, маючи на увазі розпад Росії, так можу із недавньої історії нагадати таким експертам. Нічого страшного не відбувається із розпадом ні Радянського Союзу, ні тим більше Росії. Чому? Радянський Союз також США намагалися до останнього підтримати. Згадайте приїзд Буша у 91-му році за місяць до проголошення незалежності, який переконував нас, я тоді був членом парламенту, підтримувати Горбачова і його перестройку. А вже через місяць ми, відверто кажучи, сміялися із цієї його промови між собою, бо ми чітко розуміли, що Україна рухається швидкими темпами до незалежності. А Штати, якраз ті експерти, які накачували екс-президента Буша цією інформацією про небезпеку розпаду Радянського Союзу, якраз найбільшою мірою спекулювали на темі, що буде з ядерним потенціалом, він вийде з-під контролю, почнуть стріляти ракети, почнеться Третя світова війна і т.д. і т.п. Пройшло більше 30 років, точно така ситуація очікується і з розпадом Росії, якщо виходити із історичних аналогій. Нічого страшного не відбудеться. Ракети стратегічні, які в Росії на 80% вже не можуть стріляти. Подивіться огляди, Стокгольмський інститут проблем миру. Це найавторитетніше аналітичне дослідження, яке стверджує, що у Росії потенціал для нанесення першого так званого первинтивного ядерного удару, який обезброїть США, уже давним-давно не існує, з 15-го року. А от у США за цей час накопичилися такі сучасні системи і таке озброєння, яке дозволяє нанести превентивний удар по Росії і знищити увесь його хвалений так званий стратегічний потенціал. І про це чудово знає сама Росія і особисто Путін. Тому ніякої цієї Армагеддону і війни, яка знищить усе людство, від Росії очікувати не варто і тим більше лякати нас не варто. А сама Росія по-любому буде розпадатися. Це об'єктивний процес. Його розпочав радянський тоталітарний імперіалізм і закінчить
російський неоімперіалізм, цей розпад. І утворюються мирні республіки незалежні чи держави незалежні, які нарешті поховають назавжди цю загрозу для усієї світової і демократії, і загалом людства. Дай Боже, щоб це відбулося якнайшвидше. Дякуємо вам, пане Юрію, за цю цікаву розповідь і за участь в нашій програмі. Юрій Костенко, голова Української народної партії, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Щастя вам!